сердце мое, искупитель мой Господь, о, ты песнь моя, ты благой Бог, Бог, ты благой Церковь, давайте прославим нашего Господа Иисуса Христа, нашего Спасителя, сейчас на этом месте. Поприветствуйте своего соседа справа и слева такими словами: радуйся, радуйся сегодня в этот прекрасный день, потому что он поистине прекрасен. Thank you.
Дорогие братья и сестры, я рад вас видеть на этом месте и хотел бы попросить вас выключить свои мобильные телефоны или поставить их в беззвучный режим, чтобы они не отвлекали нас от прекрасного времени с Богом. И, как мы все знаем, сегодня большой праздник, и с этим праздником связана история крещения Иисуса Христа в Иордане. Иоанн Креститель крестил Иисуса. И я хотел бы зачитать один стих из главы номер 3 от Матфея, последний стих номер 17. «И се глас небес глаголящий, се есть мой Сын возлюбленный, в котором мое благоволение». И снова перевода. «И вот голос небес говорящий, это мой любимый Сын, в нем моя радость». Знаете, Бог радуется, я верю, что эти слова Он говорит каждому из нас. Не только братьям, но и сестрам. Говорит каждому из нас Бог, что Он радуется, Он рад видеть нас на этом месте. Он называет нас своими любимыми детьми. И это очень классно осознавать, что ты любимый, что есть Бог Всевышний, Всемогущий, самый сильный, самый могущественный, Царь царей, Бог богов, который любит нас, и мы под его защитой. И давайте такого сильного, такого могущественного, такого великолепного Бога мы призовем на это место. Он будет вместе с нами, Он будет подбадривать нас, Он будет давать нам радость. Он зарядит нас энергией на всю неделю и на этот день. Давайте позовем Его в этой молитве, чтобы Он был вместе с нами. Дорогой Господь, слава Тебе, честь и хвала. Мы благодарим Тебя за то, что Ты любишь нас, за то, что Ты однажды спас нас, за то, что Ты призываешь нас, Господь, за то, что Твое Слово, оно проговаривает к нам, за то, что Ты, Господь, когда-то выбрал нас, полюбил нас и всегда находишься рядом с нами. Спасибо Тебе за это. Благослови это служение, поведи его так, как Ты захочешь. Пускай Твой Дух Святой действует, как будет Тебе угодно. Спасибо Тебе за все, Отец, Сын и Святой Дух. Аминь. Также наш пастырь служит сейчас в городе Вишневом. Он уже говорит вторую проповедь, проводит второе служение. Их будет 3 сегодня. Знаете, и это не очень просто, а сложно говорить 3 слова. И давайте помолимся за нашего пастыря. Благословим его дорогу, его пребывание, его слово, чтобы оно коснулось. Пастырь уже говорил это слово у нас. Оно очень классное. И давайте помолимся, чтобы это слово коснулось людей в городе Вишневом на том служении, где пастырь проповедует, чтобы Бог давал силы пастырю проповедовать слово, чтобы оно коснулось, чтобы Бог работал. Дорогой Господь, вся слава Тебе, мы благодарим Тебя за нашего пастыря, который сейчас служит в городе Вишневом. Мы просим, чтобы Ты благословил его слово, благословил все, что будет исходить из его уст, чтобы это слово работало и касалось сердец людей. Благослови все его пребывание в Вишневом, благослови его дорогу обратно. Пускай это время он проведет хорошо, и ты будешь с ним. Спасибо Тебе за нашего пастыря, спасибо Тебе за все. Отец, Сын и Святой Дух. Аминь. И давайте прославим нашего Господа. Воздайте славу нашему Богу! Сегодня чудесный день, дорогая церковь! Мы сегодня вместе собрались в Доме Божьем, аминь! И мы вместе, как одна большая семья, будем сегодня славить нашего Господа! И пусть сегодня сердце твое будет благодарно перед Господом, что ты жив, ты здоров, ты видишь брата и сестру! И сегодня чудесный мир над нашим небом, над нашей головой! Воздай славу Господу! Земля, Бог скала твоего спасения. О, возвеселись и пой, земля, Бог скала твоего спасения. О, возвеселись и пой, земля, Бог скала твоего спасения. О, возвеселись и пой, земля, Бог скала твоего спасения. О, предстань же ты перед ним и в песне благодари, достоин славы Господь. Он избавил нас от
благодать излил на нас, свою милость к нам явил он. Отец благодать излил на нас, свою милость к нам явил он. Отец благодать излил на нас, свою милость к нам явил он. Отец благодать излил на нас, свою милость к нам явил он. Воскресай вся земля, по скалам твоего спасения. О, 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 предстань же ты перед ним, и в песне благодари, достоин славы Господь. Благодать излил на нас, свою милость к нам явил он. Благодать излил на нас, свою милость к нам явил. Благодать излил на нас, свою милость к нам явил он. Благодать излил на нас, свою милость к нам явил он. О, предстань же ты перед ним, и в песне благодари, достоин славы Господь. Он избавил нас от греха, изрек и страшного. Он избавил нас от греха, изрек и страшного рва. Достоин славы Господь, достоин славы Господь. Аминь. Он достоин, чтобы мы Его славили, чтобы мы Его поклонялись, потому что Он любит нас. И каждое утро обновляется милость Его к нам. Спасибо Тебе, Господь. Мы еще будем славить нашего Бога. Нас ничто не разлучит. Ты мой покров и крепкий щит. Я не просто плоть и кровь. Я для большего рожден. Ты мой Бог! Ты мой Бог, ты всегда со мной. Oh,
живет во мне Христос мой, живет во мне Христос мой. От начала и во век ты достоин славы, ты достоин славы. Давайте вместе споем. Тобі вся слава. І, дорога церква Божа, я вітаю всіх вас. Дуже рада бачити кожного з вас на цьому місці. І перед тим, як ми сядемо, давайте ми помолимось за недільну школу. Дорогий наш Господь і Бог, ми славимо Тебе, ми величаємо і превозносимо Тобі, єдиному царю царів, всю славу, честь і хвалу. Боже святий, ми дякуємо Тобі за дитяче служіння, що Ти щедро благословляєш нашу церкву, дорогий Господь і Бог. Благослови кожного із служителів, Господь і Бог, наповни своїм миром, любов'ю своєю, Господь і Бог, щоб Твоє, Боже святий, слово наповнювало дитяче серце, Господь і Бог, і проростало, і вони виростали сильними і ревностними служителями. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Прошу вас сідати на ваші місця. І зараз у нас буде ряд об'яв день за днем, тому прошу вас бути уважними, все цікаве записуйте, будь ласка, щоб не забудь і не пропустити. Сьогодні в офісі церкви, нагадую, це вулиця Шевченка, 6В, буде проходити дитячий клуб «Друзі на всі 100» о 14:45. А за цим вже на цьому ж місці о 18:00 буде проходити молодіжний клуб «Real Life». І сьогодні до нас приїжджає гість, це Володимир Алєксєєв, це лідер клубу, молодіжний пастор «Real Life Дарниця». І ми будемо слухати сьогодні від нього класне слово. Тому запрошуємо всіх бажаючих. Вже в понеділок також в офісі церкви буде проходити наставництво номер 1. Там ми вивчаємо практичні кроки. Це особливо для тих людей, хто вперше познайомився з Богом. Там люди вчаться молитися, вивчають слово, пізнають. Тому запрошують всі бажаючі о 19:00 початок. У вівторок на цей самий час, 19:00, в офісі церкви проходить розбір слова для всіх людей, де ми також вивчаємо історії із Біблії, насичаємося словом. Тому
Також запрошуємо кожного із вас. В середу будьте уважні для лідерів та їх помічників. Буде проходити лідерський семінар у Вишневому, початок о 19:00. В четвер ми збираємось домашніми групами. О 19:00 кожен знає свою домашню групу. Ми збираємося по домівках один в одного. Це такі вже маленькі сім'ї у нас сформувались. Ми дуже дружимо, любимо один одного. А якщо ви ще не були на домашній групі і не відвідували, будь ласка, підійдіть до когось із церкви і заявіть про своє бажання. В суботу наступну о 10:00 проходить жіноча молитва, де сестри стоять в проломі, ведуть духовну війну за нужди, за свої сім'ї. Тому запрошуємо кожного із вас, щоб ви провели прекрасний і благословений час. Вже в наступну в суботу, так само о 16:00, буде проходити дитяча вокальна студія «Зірочки». Ми навіть в минулу неділю могли насолоджуватися милозвучним співом наших діток, а це все завдяки тому, що вони відвідують цю вокальну студію. І запрошуємо також, не ігноруйте цю можливість. І вже після співів о 17:00 проходять дитячі запальні танці. Також всі дітки, які хочуть розвиватися, ми запрошуємо. І зараз попрошу вас бути також дуже уважними, бо зараз об'явлю за такі речі, що 1 лютого буде проходити замість в суботу, це субота, 1 лютого, в офісі церкви, замість молитви, жіночі молитви, буде проходити ранковий сніданок, якому дали назву «Цвіті і благоухай». Початок буде о 11:00 в офісі церкви. З собою прохання мати гарний запальний настрій. Буде організований шашлик та цікава програма. Це буде організовуватися для членів церкви віком від 60 років і старше. А вже з 3 лютого ми всією церквою будемо брати 21-денний піст за благословіння 2020 року. В минулому році ми брали церквою такий піст, і дуже багато благословінь, дуже багато святкували члени церкви про Божу милість. І зараз на цю сцену я запрошую для короткого слова пастора Сергія Повишева. Під ваші оплески, будь ласка. Слава Господу нашему, Спасителю мира, Богу всех богов, Царю над всеми царями, Иисусу Христу. Воздайте Ему славу. Аллилуйя. Ныне 19 января, и вся Украина сегодня празднует такой день. Хрещение Иисуса Христа в речке Иордане. И в наших церквях принято вітати друг друга такими словами. Христос окрестився. Вот такое вітання. Повернись тому, хто рядом з тобою, і скажи: «З хрещенням Господа тебя». Ибо праздник. Слава Господу нашему, который прошел весь этот земной путь и оставил нам прекрасный пример, как и нам идти за ним, и что нам следовало бы делать, дабы войти в Царствие, нетленное, вечное Царство Божие. Дорогие братья и сестры, сегодня небольшое короткое слово мы посвятим именно этому дню, Дню Крещения. Поговорим с вами о том, что сие означает. Сегодня утром, собираясь на служение, я в окно увидел своего соседа, который запустил свою машину и ожидал свою семью. Я, выйдя на улицу, спросил: «Коля, ты куда?» В надежде, что он все-таки в церковь. Он говорит: «Едем купаться». Я говорю: «Что, дома вода закончилась?» «Нет, мы едем купаться». И он назвал такое святое место, озеро на Сниток. Там будет батюшка, там будет крещение проходить сегодня, то есть омовение в этой воде, в Аполлонке. И в очередной раз я задумался и говорю: «Коля, а вчера нельзя было пурнуть или там завтра?» «Нет, надо именно сегодня». Знаете, многие люди, окружающие у нас,
считающие себя христианами, ибо живет в христианской стране, свято верят, что именно в такие дни проходит нечто необычайное, что Господь именно в такие праздничные дни обращает особое внимание на тех, кто что-то делает для того, чтобы приблизиться к Нему. Многие люди думают, что именно в этот день, прыгнув в ледяную воду в Стугне или в другом каком-то водоеме, он получит особое благоволение или особое благословение от Бога Всемогущего. И простятся грехи ему все, и получит прекрасное будущее, и бизнес пойдет, и соседская собака замолчит навеки, и еще ряд каких-то у него желаний есть, но нужно это сделать именно в сей день. «От недостатка ведения гибнет мой народ», — сказал однажды Бог. И действительно оно так и есть. Прежде чем что-то делать, прежде чем что-то говорить, нужно закрепиться или укрепиться в мудрости Божьей. Ибо Бог ничего от нас не скрыл, но все явно объяснил, что и для чего. И что в день сей было много лет назад на реке Иордане. И для чего это было, и что нам нужно делать. Вот и об этом я хотел бы сегодня с вами поговорить. Вначале хочу, чтобы мы вместе с вами прочли в очередной раз место из Евангелия от Матфея. В 3 главе, место, в котором повествуется о том, как наш Господь и Спаситель мира Иисус Христос принял водное крещение. Было сие давно. Если не высвечивается, это будет от Матфея 3 глава, от Матфея 3 глава с 13 стиха. Хочу сказать сразу, что это событие описано во всех Евангелиях, во всех 4. Итак, Бог говорит со страниц книги Святой. «Тогда приходит Иисус из Галилеи на Иордан к Иоанну креститься от него. Иоанн же удерживал его и говорил, «Мне надобно креститься от тебя, и ты ли приходишь ко мне?» Но Иисус сказал ему в ответ, «Оставь теперь, ибо так надлежит нам исполнить всякую правду». Тогда Иоанн допускает его, и, крестившись, Иисус тотчас вышел из воды». И се отверзлись ему небеса, и увидел Иоанн Духа Божьего, который сходил, как голубь, и не спускался на него. И се глас с небес глаголящий, «Сей есть Сын мой возлюбленный, в котором мое благоволение». В этом месте из Библии мы ясно и четко видим, что Иисус Христос, Сын Божий, принимает водное крещение в реке Иордан. Знаете, будучи в Израиле, мы ездили с моей супругой в место, где предполагается принимал крещение Иисус. Таких мест почему-то на Иордане 2, но это не столь важно. Важен сам факт, что Иисус все же принимал водное крещение. Мы были в апреле, вода ледяная в Иордане в апреле. Не знаю, если мы предположим, что это действие происходило в январе, то она была бы еще холодней. К Иоанну Крестителю приходило множество народа, крестясь в покаяние грехов в эту речку Иордан. Но однажды, мне очень нравится это событие читать в Евангелии от Иоанна, Иоанн, стоя в воде в Иордане, увидел человека, приближающегося к реке, и громогласно, во всеуслышание заявляет, «Вот, Агнец Божий, на которого Бог возлагает грехи всего мира». И этим самым он свидетельствует, что это никто иной, как Мессия. И он пришел креститься. Итак, если Мессия, Иисус Христос, Сын Бога Живого в возрасте 30 человеческих лет, пришел на Иордан креститься и при этом заявляет словами, также услышали многие, дабы исполнилась всякая правда, для нас означает следующее, что нам, последователям Иисуса Христа, тем, кто уверовал в Его спасительную спасение, тем, кто верит, что Он есть Господь и Царь и Бог над всеми богами, следует, идя за Ним, соблюдать все то, что Он нам заповедал. Я сегодня, и то, что показал своим примером, сегодня я вам приведу четыре причины принимать водное крещение. Конечно же,
Это все дело добровольное. И каждый из нас, понимая это по-своему. Но хотелось бы на основании Писания донести, я так верю, слово от Господа. Четыре причины принять водное крещение. Первое, и на мой взгляд, одна из весомейших причин, это то, что мы с вами все знаем это место из Писания. Иисус Христос заповедал тебе, тебе и мне, всем нам, следующие слова. Идите по всему миру и проповедуйте Евангелие, да? Он сказал, идите и научите все народы. А дальше что сказано? Крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа. Само слово «крестя» означает действие, не что иное, как крещение. Однажды беседовал с одним не последним в православии человеком, и он сказал следующее, что данное слово «крестя» означает «креститься». Научите их креститься и понимать символ вот этого крестного знамени. Не буду спорить ни в наших традициях и обычаях, но слово «крестя» означает «погрузите их». Само слово «крещение» происходит от греческого слова «баптизмо», «погружение». То есть человек должен был быть погружен в воду. Но для чего? Это будет следующий пункт. Итак, креститься необходимо, я так верю, потому что так сказал Господь. Научить, а после этого крестить. Не будем сегодня говорить о крещении младенцев. Но научить и крестить. Научить означает рассказать все, что вы знаете от Господа Иисуса Христа. Кто Он, для чего Он пришел, что Он сделал, и что ждет нас, уверовавших в Него, и что ждет тех, кто не уверовал в Него. Следующий пункт, который я для себя отметил, причина для того, чтобы принять водное крещение, это мое личное, публичное заявление, что Иисус мой Господь. Это мое личное заявление всему миру, что я лично не стыжусь Его пред людьми. И я готов исполнить все то, что Он мне повелел. Это означает для меня, что я забываю свое прошлое и двигаюсь вперед за Иисусом Христом. Подтверждением этому месту я хочу вам привести одно место из Библии, которое записано в послании, в первом послании Петра, 3 глава, 21 стих. Здесь сказано, так и нас, ныне подобного сему образу крещения, не плотской нечистоты омытия, но обещание Богу доброй совести спасает воскресением Иисуса Христа. Не плотской нечистоты омытия, не просто прыгнуть в воду и выскочить оттуда. Да я понимаю, прыгнул в воду плюс два, ты выскочишь, тебе будет, о! И ты считаешь, что ты что-то изменил в своей жизни. Да, супер иметь такую веру, но это не просто омочиться, не просто намочиться и прыгнуть в эту воду. Это обещание Богу чистой совести служить Ему до конца своих дней. Казалось бы, Иисус, ты Бог, ты имеешь власть над всем, и покорено тебе все. Тебе-то зачем было принимать крещение? Для того, чтобы пообещать Отцу служить Ему. Но Иисус это делает. И весь Израиль, все люди, стоящие на берегу Иордана, видели это. И мы с вами сегодня это видим. Когда мы читаем Слово Божье, разве мы не видим это событие? Кто-то может видеть его через призму фильма «Иисус» и представляет себе эту реку Иордан. Кто-то был на ней и представляет себе эту быструю речку с мутной водой и холодной. Кто-то это представляет. Но для чего же Иисус это сделал? Чтобы показать нам пример. Что если ты выступаешь на путь служения Богу, ты обещаешь Ему до конца своих дней служить чистой и доброй совестью. И вследствие этого третья причина. Потому что именно крещение, на мой взгляд, являет наиболее полную картину того, куда ты идешь. Наиболее полную картину твоей смерти, духовной смерти. И воскресения. Ибо это не что иное крещение, как олицетворение твоей смерти, когда тебя погружают в воду. Полностью ты скрываешься под
водой. Ты умер, мир тебя не видит. Люди, стоящие вокруг, не видят тебя, ибо ты под водой. Но через какое-то мгновение ты, умерший, воскрешаешь. Но уже не ты живешь, а живет Христос в тебе. И ты живешь уже не для себя, ибо ты умер. Ты пошел на эту смерть добровольно, на смерть для греха, беззакония, бесчестия. Ты пошел на эту смерть, потому что ты решил, что жить дальше я буду в Господе. И воскрешение нового, совершенно нового человека, в котором живет сам Господь Иисус Христос. Итак, третья причина. Ты будешь ясно и четко понимать эту картину, ты будешь ее видеть. Конечно, если ты веришь. Конечно, если ты идешь на это осознанно. Не просто как соблюдение какого-то непонятного для многих людей обряда. И последняя причина, которую я хотел бы сегодня отметить, для чего же нам принимать крещение в зрелом возрасте. В Ветхом Завете, кто его читал, ясно и четко видна линия, как иудею, родившемуся в земле той, в израильской, стать потомком Авраама, стать одним из людей, принадлежащих к числу народа Бога. Есть одно условие в Ветхом Завете, как ты или я, или любой другой, живущий в то время, мог бы стать одним из народа Божьего. Обрезание. Это обряд обрезания. Но в Новом Завете, для того, чтобы тебе стать одним из людей, принадлежащих к народу Божьему, тебе нужно принять водное крещение. Тебе не нужно проходить обрезание, обряд обрезания. Оно уже не имеет значения, обрезан ты или нет. Главное, чтобы ты жил в Господе Иисусе Христе. Откроем вместе с вами Колоссянам 2 главу. Послание к Колоссянам, 2 глава, 11-12 стихи. Послушайте внимательно, если кто-то не имеет Библии, но для себя отметьте. Написано, в нем, то есть в Иисусе, в нем вы и обрезаны обрезанием нерукотворным, совлечением греховного тела плоти, обрезанием Христовым, быв погребены с ним в крещении, в нем вы и совоскресли верою в силу Бога, который воскресил его из мертвых. И вас, которые были мертвы во грехах и в необрезании плоти вашей, оживил вместе с ним, простив нам все грехи, быв погребены с ним в крещении, прошли обряд обрезания и стали с ним одним. Крещение нам нужно, чтобы быть одним из народа Бога. Крещение нам нужно для того, чтобы стать членами тела Иисуса Христа, умерев вместе с ним, и с ним же и воскреснуть к жизни вечной, которой нету конца. Я вам привел 4 причины, по которым считаю, что крещение водное необходимо всем верующим в Иисуса Христа. Дорогие друзья, братья и сестры, в этот прекрасный день, когда земля наша празднует крещение Иисуса Христа, 2 человека смелых, которые нашлись среди нас, решили стать одним из народа Божьего. И я под наши аплодисменты прошу подняться на эту сцену брата Максима, который сегодня принял водное крещение, и сестру Галину, которая сегодня становится членом нашей церкви. Слава Господу Иисусу Христу! Максим, я поздравляю тебя! Галина, слава Богу! Слава Богу за вас! Максим, скажи, страшно было креститься? Нет. А чего ты ожидал от крещения? Я ожидал чего-то большего, чем даже своя жизнь. Большего чего-то в своей жизни? Да. И ты как считаешь, ты приобрел это? Да. И что же ты приобрел? Я приобрел Иисуса Христа в свою жизнь.
Слава Иисусу Христу. Ты заключил сегодня с Ним договор о том, что ты обещал Ему сегодня служить чистой и доброй совести до конца своих дней. Ты понимаешь это? Да. Отлично. Галина, вы уже принимали водное крещение. Но сегодня вы просто изъявили желание стать членом нашей семьи Церкви Спасения в городе Василькове. Слава Богу, давайте еще раз их поздравим. Что же хочется вам пожелать? Собственно, вот это вот слово, которое я говорил, примите его как пожелание для вас. И всем нам хочу сказать, и вам, но буду говорить вам, а вы все слушайте. Помните этот день всегда, день вашего крещения. Помните его как день, в который вы пообещали Богу, не человеку, а Богу. А люди при этом были свидетелями. И вы обещали, что верны будете Богу до конца своих дней, пока живете на этой земле. Я знаю, что жизнь, путь этот земной, нелегкий. Будут моменты в вашей жизни, когда вы будете парить, как орел на крыльях. Вы будете обозревать всю землю с высот Бога и радоваться этой жизни. А будут дни, когда вы просто утомитесь, присядете, будете печалиться и грустить. Когда вам кажется, будет казаться, что кончились всякие силы ваши, и так сложно жить, и так сложно особенно служить. Хочу вам сказать и пожелать, всегда помните свое обещание. И помните обещание Бога вам, где бы вы ни были, в чем бы вы ни находились, какое состояние душевное и плотское вы бы ни переживали, Он обещал позаботиться о нас и подкрепить в трудную минуту. Бог – верный Бог. И тому свидетельство тысячи и тысячи людей и миллионов. Помните этот день и радуйтесь этому дню, потому что имя ваше записано в книге жизни вечной на небесах. И никто никогда не вычеркнет его, кроме если вы своей рукой не вычеркнете его оттуда. Оставайтесь верны Господу. Желаю вам и рекомендую нести служение в церкви, любое служение. Ибо именно служение, когда человек чем-то занят, занят для дела Христова, оно помогает вам найти силы внутри себя. И именно таких людей Бог по-особенному благословляет, дает им силу и крепость. Желаю вам, помните день сей. Давайте мы встанем и помолимся за нашего брата и сестру нашу и благословим их пред лицом Бога Всемогущего. Отец наш Небесный, мы приходим в этой молитве, в молитве церкви, в молитве согласия пред лице Твое и молим Тебя о том, чтобы Твое Божье, отцовское благословение пребывало и на Максиме, и на Гале. Пусть Бог наш, жизнь их, посвященная Тебе, будет полна различных прекрасных историй, прекрасных дней, в которые они могли бы говорить: «Жив Господь!» Пусть всякая слеза будет утерта Тобою, Бог мой, со щеки их. Пусть их сердце, Господь, не знает покоя, но всегда ищет того, что угодно Тебе. Благослови их в служении, которое Ты, Господь, предназначил нести им. Прежде всего молим Тебя о том, открой им это служение и дай им силы, Господь Бог, мудрости и талантов Твоих, дабы исполнить все, что Ты предназначил для них. Благословляем их церковью пред лице Твое и просим Тебя, Отец их, благослови и Ты. Вся церковь, молясь к Тебе, обращаясь к Тебе и протянув руки в сторону нашего брата и сестры, единодушно скажем: благословляем, благословляем, благословляем. Слава Иисусу! Пред лицом церкви хочу вручить свидетельство про крещение отцу Павлу Максиму. Здесь написано, что 12.02 ты рожден, но 19.01.2020 ты родился вновь. Ты умер для греха и рожден для Господа Иисуса Христа. Помни сей день всегда. Максим, это тебе. Также от нашей церкви мы дарим тебе святое Слово Божье, Библию. Нехай тебя Господь благословит. Также от нашей церкви мы дарим вам каждому по такой прекрасной розе. Именно так, я думаю, мы выглядим в глазах у Бога. Вечно живые, красивые цветы. Благословит Господь вас.
И если у церкви, у кого-то из наших братьев и сестер есть подарки, пожалуйста, пожалуйста. А мы продолжаем поздравлять их своими аплодисментами. Слава Богу, слава Богу. Прекрасный день, день крещения. Аллилуйя, аллилуйя. Не жалейте своих аплодисментов. Если кто-то хочет сказать доброе слово нашему брату и сестре, вы можете это сделать после служения. Брат, тебе не надо помочь нести подарки? Я понял, своя ноша не тяжела. Слава Иисусу Христу! Слава нашему Господу! Друзья мои, братья и сестры, любящие Бога, а сейчас... Пришло время, когда мы церковью можем поклониться нашему Богу. Поклониться не просто песнью, которая звучит тихо и медленно, а поклониться духом своим, поклониться душою своей, разумением, естеством, всем, что есть у тебя. Ты можешь поклониться Богу. Поклониться будет легче, если вспомнишь, что Он, Иисус, пережил, чтобы ты был спасен. Что Ему нужно было претерпеть, чтобы спасти тебя. Разумеющий это, задумайся, кто ты в глазах Бога, бесценный. Вечно живой сын и дочь, которого Отец ждет на небесах. Поклонись Богу своему. Не стесняясь, подними к Нему руку свою. Выйди из этой оболочки плотской, которая стесняет тебя. Подними руку, и это будет твой шаг к небесам. Попробуй это сделать. Я так часто говорю церкви об этом. Раскрепости свою плоть. Стань свободным. Хоть на эти 5 минут. Освободи свои эмоции для Него. Посмотри в небеса, на крест. Посмотри глазами Христа на этот мир. Осмысли эту любовь безграничную, бесконечную, безусловную ко всем нам. Некогда обреченным на смерть, а сегодня спасенных им. И поклонись Ему без всякой стеснения, робости и ложной скромности. Поклонись Богу своему.
Нічого не можемо продовжувати. Навіть це служіння, Господи. Без Тебе воно втрачає сенс. Господи, але коли Ти приходиш, Господи, Ти ніколи не приходиш з пустими руками. Ти приходиш завжди з любов'ю. Ти
приносиш мир, ти приносиш відповідь, ти приносиш надію. Господь, ми затверджуємо сьогодні на цьому місці, що ми не хочемо бути без тебе. Ми ніщо без тебе. Господь Бог. Слава тобі, Боже. Ми не хочемо сподіватися на свої зусилля. Ми відмовляємося від сподівань на інших людей, від надії на інших людей. Сьогодні ми проголошуємо, якби важко не було нам, ми покладаємо надію на тебе. І ми проголошуємо, що ти є наш Бог, наш добрий батько. Хвала тобі за все, наш цар. Амінь. Давайте прославимо нашого доброго Бога. Він достойний. Хто, як не він, достойний прийняти всю славу, всю честь і всю хвалу. І ще раз я скажу ці слова. Христос охрестився в річці Йордані. І давайте ми присядемо на наші місця. Також дякую групі прославлення за прекрасну можливість з'єднатися з Богом. Я вірю, що сьогодні Бог приготував для нас щось особливе. Ви знаєте, Бог завжди, він щось готує для своїх дітей. Він любить своїх дітей. Він приготував для нас прекрасне майбутнє. Він хоче позаботитись за нас. Єдине, що іноді ми не готові довіритись до кінця, іноді ми не готові зробити цей крок, виступити з зони можливого комфорту, виступити з лодки, як Петро, і піти по воді, по довірі нашому Богу. Сьогодні чудове свято. Я всіх вітаю з Христовим водохрещем. Я всіх вітаю з цим прекрасним днем. Вітаю брата і сестру, які приєдналися сьогодні до членства церкви. Це є світлий, світлий праздник сьогодні, і це свято для всієї церкви, тому що сьогодні була поставлена ще одна печатка, ще одне зріле рішення, серйозне слідувати за Христом. Покаяння – це, звичайно, прекрасне рішення, але часто воно основано більш на емоціях, і це добре, тому що перша любов, вона сповнена емоцій. Але ви знаєте, є такий період закоханості, коли він проходить, потрібно робити кроки далі. Потрібно робити кроки далі. І якщо не робити крок далі, якщо ми порівнюємо ці стосунки з хлопця і дівчини стосунками, то часто ці стосунки чекає якийсь крах. Тому, коли ці стосунки завершуються, як в багатьох навіть американських фільмах, завершуються вони мелодрами, свадьбами, і це щасливий кінець є. Щасливий кінець – це коли люди одружуються. Кому, як не мені, це знати. І сьогодні тема нашого слова буде обновлення заповіту, водохреща. Саме ми будемо говорити про водохреща. Ми поговоримо про те, що таке водохреща, навіщо, потрібно приймати, не потрібно, це умовно, можливо, це гарно, але не обов'язково, чи можливо спасіння без водохреща. Знаєте, сьогодні в світі дуже багато думок, дедалі більше думок із цього питання теж. І це цікаве питання насправді. І мені було дуже цікаво міркувати, коли я готувався до цього слова. І я читав різні місця писання, і сьогодні ми з вами будемо також спілкуватись. І водохреща – це заповіт між церквою і Ісусом. Я думаю, що ніхто не буде з цим сперечатись. 1 Петра, 3 глава, 21 вірш. Дуже багато місць писання вже сьогодні зачитував пастор Сергій, і вони будуть повторюватись, тому що ми сьогодні будемо говорити на дуже схожу, на одну і ту саму тему. І 1 Петра, 3 глава, 21 вірш, написані такі слова. «Так і нас нині подобне сьому образу крещення, не плотської нечистоти, а митіє, но обіцяння Богу до
доброй совісті спасає воскрешенням Ісуса Христа. Я знаю, що якщо ви почули цей вірш перший раз, мабуть, ви нічого не зрозуміли, так як і я, коли читав його вперше. Тому що якісь такі складні обороти, але давайте перекладемо на нашу мову, щоб було зрозуміло, про що йдеться. Так і нас нині подобає сьому образу крещення, не плотської, ні чистоти, а митії. Перед цим йдеться про, наводиться приклад про потоп, про те, що всі гріхи, вони були знищені. І так само тут сказано, так і нас. Тобто ми подобні Ною, який вийшов з води. Нині подобне сьому образу крещення не плотської, ні чистоти, а митія. Тобто дослівно новий переклад говорить не смивання грязі з тіла. Це ми не прийшли, помились, почистили зуби і все. Не в цьому смисл, не в цьому суть, но обіцяння Богу в доброй совісті спасає воскрешенням Ісуса Христа. І тут цікаве питання. Ми щось Богу обіцяємо, ми щось комусь обіцяємо. Чи можу я не обіцяти Богу? Чи можу я бути незалежним? Але я буду служити йому, я буду робити добрі справи. Чи це не краще? А то я пообіцяю, що я не виконую. Краще я буду тим, хто от не обіцяв нічого, но служить. Ось, і як я вже казав, що в Святому Письмі багато паралелей проводиться між Богом і церквою. І це як наречена, і стосунки можна порівняти з нареченими, з нареченим і нареченою. Перший етап взаємовідносин, як я вже сказав, це покаяння. І недаремно Бог називає церкву навіть нареченою. Ми знаємо, що люди в цьому світі, вони сьогодні не сильно вірять на слова. Якщо ми займаємося якимись дрібними справами, ми можемо часто не мати справи з якимись договорами, бумажними справами. Але якщо ми будемо рухатись далі і рости, то ми зрозуміємо, що неможливо робити якісь серйозні кроки, організація, можливо, будівельної фірми. Або навіть, якщо ми беремо відносини чоловіка і дружини, да? Ми не можемо просто жити, і ми вже придумали такий гражданський шлюб, да? такий вираз є, гражданський шлюб, але він з'явився згодом. Ось. І любі відносини, якщо ми маємо серйозні наміри, якщо ми виконаємо те, що ми обіцяємо, то ми не боїмося підставити підпис під своїм словом, ми не боїмося написати розписку, ми не боїмося поставити штамп в паспорті. Правда, якщо хтось сказав, та навіщо це? Це просто штамп в паспорті. Це я тебе кохаю, говорить хлопець дівчині. Навіщо? Це просто штамп в паспорті. Це нічого не значить. Але якщо це просто штамп в паспорті, то постав його. Якщо це просто штамп в паспорті. Насправді, що нам дає, коли ми складаємо заповіт? Якщо це в роботі, да? То ну, це страхує, щоб нас не розвели. Ми беремо якісь паспортні дані, ми хапаємо вже за язик, ми щось пишемо, і людина ставить свій підпис. Це показує серйозність наших намірів. І ви знаєте, що насправді договір для дівчини – це відчуття безпеки. Я впевнений в цьому, що якщо дівчина заміжня і є печатка, це все оформлено, вона розуміє, що це всерйоз, це насправді, не буде завтра так швидко, це не відбудеться. Ось, і ми знаємо, що при порушенні договорів передбачаються штрафи, да, та інші види покарання. Ось, і договори, як я сказав, вони показують серйозність наших намірів. Насправді це потрібно нам. Всі хочуть мати серйозних, сильних партнерів. Всі хочуть, ми пам'ятаємо, коли Давид, да, він склав заповіт неабиським. Заповіт у нього був кровний заповіт у Давида, царя Давида, сином царя. І насправді у них була дружба, насправді це були друзі, у них були чисті взаємовідносини, безкорисливі.
написано, що як Іоанн, так і Давид, вони любили одне одного як свою душу. І навіть ми знаємо, що кровний заповідь, який вони склали, він означав, що якщо щось трапиться з кимось із них, то інший бере відповідальність за сім'ю і бере відповідальність за сім'ю. І був такий випадок в сім'ї Саула, що один хлопець, він кульгав, і коли прийшов Давид, то він втік в інше місто, щоб його не вбили, тому що вже не осталось нікого з дому Саула. І він втік в інше місто, і він був кульгавий, і одного разу приїжджає золота колісниця царська до його двору. Виходять люди і говорять: тобі потрібно проїхати з нами. Його забирають, і він думає, все, це кінець. Я був хромий так від свого народження, але спіткала мене така невдача. Наступний цар хоче винищити всіх, щоб уже знати, що нікого не залишилось від попереднього царства. І коли він приїжджає, до царства його привозять, він бачить, і йому так це дивно все, і його зустрічає сам Давид, і він садить його за царський стіл, він віддає йому царські почесті, він віддає йому царські землі, тому що в когось були взаємовідносини і договір. І він цей договір він виконав від чистого серця. Ви знаєте, коли ми грали в школі в футбол, то на фізкультурі ми просто грали в футбол в старших класах. Ми приходили, наш вчитель був сам тренер по футболу, і він говорив: хлопці, ось вам м'яч, я буду вас судити. І ви знаєте, приходив хлопчик не від нашого класу, він був від іншого класу, і він часто любив приєднуватись і грати в футбол з різними класами. Такий футбольний хлопець. Він дуже гарно грав у футбол. І всі розуміли, якщо Валентин зайде за команду противника, то ми програємо. Всі це розуміли. Він один міг обвести весь клас, всю толпу, і забити самі. Він просто вже, знаєте, не просто забивав голи. Він просто вже тренувався, щоб робити їх красивими, щоб робити їх там позорними. Там. І він просто блискучий гравець був, як для школи. Я пам'ятаю, що коли цей хлопець приходив і він заступав за нас, то ми були раді, тому що ми розуміли, хто виграє. І ми говорили, Валя, дай нам забити гол, пожалуйста, хоч один. От дай нам пас біля чужих ворот. Ось. І це було цікаво. І що я хочу цим сказати? Насправді це нам потрібно. Всі хочуть мати домовленості з надійними партнерами. Ніхто не хоче, щоб його обдурили. Ніхто не хоче бути кинутим. І ви знаєте, що для того, щоб перемагати в житті, нам теж потрібен надійний партнер. В нашому житті надзвичайно багато труднощів. І ми живемо в жорстокому світі, в якому ми не здатні самі впоратись з усіма труднощами, з усіма викликами, які приходять в наше життя. Ми не здатні. Ми реально не здатні. І труднощі вони можуть нас затопити, труднощі вони можуть нас зламати. Якщо в нас не буде надійного партнера, якщо в нас не буде заповіту з надійним нашим Богом-творцем. Ви знаєте, що цікаво, що у Бога немає френд-зони. Як Христос, ви пам'ятаєте, він сказав: хто не за мене, тот проти мене, хто не збирає, тот розтачає. Немає такого, що просто хтось стоїть, ходить і попав по блату кудись там, в Царство Небесне. Ось, і так само, знаєте, як в відносинах чоловіка та дружини, обов'язки, вони повинні бути на постійній основі, а не тоді, коли хочеться. Так само з Богом. Важливо не просто щось навіть пообіцяти Богові. Дуже важливо обновлювати і виконувати.
І іноді ми, християни, приймаємо хрещення, приймаємо рішення служити Богові в чистій, добрій совісті. Але дуже важливо виконувати свою частину. І знаєте, багато християн, вони терплять поразку через те, що вони, це моя думка, перше, якщо вони не приймають, то їхній розвиток відносин, він застряг, вони застрягли. Це перше, чому вони можуть приймати поразку. І друге, це коли вони вже порушують. Ну, якщо чоловік, він сказав, що в радості і в горі, да, і потім він почав змінювати своїй жінці, або навпаки, то такий шлюб, він під питанням. Такий шлюб, він під питанням. І так само і тут. Тобто всі наші дії, вони мають дуже велике значення. І я хотів би поговорити про те, чому потрібно приймати хрещення. Якщо ви записуєте, запишіть. Чому потрібно приймати хрещення? Марка, 1 глава, 6 по 11 вірш написано. І потім буде після цього, як ми прочитаємо відео, можна підготувати. Марка 1, 6, 11. Іоанн же носив одежду із верблюжьего волоса і пояс кожаний на чреслах своїх. И ел акриды и дикий мед, и проповедовал, говоря, идет за мною сильнейший меня, у которого я недостоин, наклонившись, развязать ремень обуви его. Я крестил вас водою, а он будет крестить вас Духом Святым. И было в те дни, пришел Иисус из Назарета Галилейского и крестился от Иоанна в Иордане. И когда выходил из воды, тотчас увидел Иоанн разверзающиеся небеса и духа, как голубя, сходящего на него. И глас был с небес: «Ты сын мой возлюбленный, в котором мое благоволение». И зараз давайте ми подивимося в відео, як це все відбувалося. Будь ласка, на екран. Heavenly Father, your precious name. It stands to reason that a name is just a word. It can be easily forgotten as soon as it is heard. But one name was spoken before the world's first day, and it will be here when everything that is has passed away. Delivered from the lips of God to Mary's ears on angels' wings, Jesus, Jesus, the word that came to life for us, the song that all creation sings, Jesus. І перше, це те, що, як я вже сказав, що чому потрібно приймати водне хрещення, чому це варто зробити. Сам Христос показав приклад. Чи потрібно було Христу приймати хрещення покаяння? Тому що хрещення Іоаннове – це так зване хрещення покаяння. За що Христу потрібно було каятись? Навіщо Він взагалі це зробив? Ось, і зрозуміло, що він показував приклад. Він не просто так прийшов на землю, він пройшов той шлях, який і ми проходимо. Він знає, як нам допомогти, тому що він переживав спокуси. А ви знаєте, що Христос болів? В нього були хвороби. Написано: «Муж скорбей, зведавши болезні».
Сам Христос, який зцілював, сам Христос, який допомагав іншим, він іноді переживав скорботу, він іноді переживав труднощі, він іноді хворів, в нього були хвороби. І він показав нам приклад, ось чому він це зробив. Друге, це повеління Христа. Як сьогодні вже зачитувалося, Марка 16:16 написані такі слова. «Кто будет веровать и креститься, спасен будет, а кто не будет веровать, осужден будет». Ви знаєте, цікаво, я коли читав це місце, мені завжди цікаво було, чому сказано, що «кто будет веровать и креститься, спасен будет», але не сказано, «кто, будет кто не будет веровать и не креститься, осужден будет». Ось. Але зрозуміло, що Біблія – це не та книга, яка ставить тупіки в нашому житті. Якщо людина йшла за Богом, але не встигла це зробити, можливо, в своєму житті, можливо, після покаяння щось сталося, ми можемо бути впевненими, що наш Бог, він є добрий. Ми можемо бути впевненими, що написано, що буква вбиває, а дух животворить, тобто буква закону. Тому Бог спасає всіх, хто стремиться до відносин з ним. І третє – це для нашого спасіння. Я хочу зачитати Ісаї, 53 глава, з 4 по 12 вірш, для нашого спасіння. Ісаї 53:4-12. Написані такі слова, ми знаємо з вами дуже добре їх. Це слова, які Ісус проголосив, пророцтво. «Но Он взял на себя наши немощи и понес наши болезни». А мы думали, что он был поражаем и наказуем, и уничижен Богом. Он извязлен был за грехи наши и мучим за беззаконие наши. Наказание мира нашего было на нем, и ранами его мы исцелились. Все мы блуждали, как овцы, совратились каждый на свою дорогу, и Господь возложил на него грехи всех нас. Он истязуем был и страдал добровольно и не открывал уст своих. Как овца веден был на заклание и как агнец пред стригущим его безгласен, так он не отверз уст своих. От уст и суда он был взят, но рот его кто изъяснит? Ибо он отторгнут от земли живых. За преступление народа моего претерпел казнь. Ему назначили гроб со злодеями, но он погребен у богатого, потому что не сделал греха и не было лжи в устах его. Но Господу угодно было поразить его, и он предал его мучению. Когда же душа его принесет жертву умилостивления, он узрит потомство долговечное». И воля Господня благоуспешно будет исполняться рукою Его. На подвиг души своей Он будет смотреть с довольством. Через познание Его Он праведник, раб мой, оправдает многих и грехи их на себе понесет. Посему я дам Ему часть между великими и сильными будет делить добычу за то, что предал душу свою на смерть и к злодеям причтен был, тогда как он понес на себе грех многих, за преступников сделался ходатаем. Давайте ми встанемо, піднімемось на наші ноги. Ви знаєте, в нас сьогодні не таке буде длинне слово, але це дуже гарний, знаєте, повод замислитись над тим, чи потрібен нам такий партнер, чи дійсно він надійний, який пропонує нам. Ми знаємо, що, як написано Римлянам, 6 глава, 3 вірш, неужели ви не знаєте, що всі ми, крестившися в Ісуса Христа, були крещені в Його смерть? Тобто, коли ми погружаємося, це символ того, що ми наша стара людина, гріховна,
це все символічно. Вона заходить під воду, і ніколи вона не винирне звідти. І вже піднімається зовсім нова людина. Римлянам 6:8 написано: «Якщо ми умерли з Христом, то віримо, що і жити будемо з Ним». Піднімається вже зовсім нова людина, яка не має жодного гріха. Насправді, я заздрю по-доброму брату, тому що в нього зараз жодного гріха немає. На відміну від, може, вже її. На відміну від навіть нас. Ось, але ви знаєте, як важливо берегти свою совість. Тому що, коли ми обіцяємо, ми говоримо в чистій, добрій совісті. Можливо, навіть якісь християнські поняття, вони змінюються. Немає нічого постійного, крім слова. І коли ми вникаємо в слово, у Бога є рівень відносин з кожним з нас. Нам можуть говорити наші друзі, рідні, близькі. Це не гріх, це нормально. Але якщо совість нас осуджує, то нам потрібно це залишити. Які би наслідки від цього не були. Можливо, знаєте, відразу в голові така картинка, якщо ми будемо змінювати якісь речі в своєму житті, то все піде наперекосяк. І можливо так і буде. Але ви пам'ятаєте, як Христос сказав: «Слідуй за мною». Ви пам'ятаєте це, так? І сьогодні ми маємо таку честь в цей день прекрасний, День Водохреща Христа. Ми так святкуємо його сьогодні, як День Водохреща. Люди приймають по-своєму кожен це свято. Ми знаємо, що сьогодні охрестився, сьогодні свято хрещення Христа. Як ми можемо використати це для себе? По-перше, ми можемо обновити свою обіцянку. Знаєте, як ізраїльський народ, після того, як прийшли труднощі в їхнє життя, внаслідок деяких неправильних речей, які вони робили, вони обновили заповіт, який вони ще раніше пообіцяли Богу, що вони будуть служити Богу. І ви знаєте, написано, що весь народ стояв і плакав. Старішини і провозглашали на народ, і Мойсей благословив народ. І сьогодні ми можемо, знаєте, заглянути трішки глибше, ніж просто якісь традиції. Ми можемо заглянути кожен в своє серце і запитати себе, чи дійсно я Міша Савочка, дійсно я служу Богу? Це дуже глибоке питання. І сьогодні в цій молитві ми можемо звернутися до Христа і попросити: «Дай сили. Покажи, як служити тобі в чистій, добрій совісті. Навчи нас. Обнови нас». Можливо, потрібно від якихось речей відмовитись. Я вірю, що сьогодні цей день може стати вирішальним в житті кожного з нас. Ми можемо переглянути всі свої відносини, всі свої ролі. Можливо, батька, сина, брата, працівника, служителя. Тому що наше служіння, воно не закінчується тут, в церкві. Тому що наше служіння, ми служимо Богові, і воно виходить далеко за рамки цього місця, цього залу. Давайте ми сьогодні просто в цій молитві, а можливо і вдома, хтось прийде, і ми проаналізуємо своє життя. І запитаємо себе, чи
чи дійсно я служу Богу в чистій і добрій совісті, яке я йому обіцяв. І зробимо впевнені кроки для того, щоб сила Воскресіння вона діяла і в нашому житті. Не шаблон, не ходіння в церкву, а сила. Галилюя тобі, наш дорогий Господь. Ми вдячні тобі за жертву твою, Господь, тому що насправді це символ твоєї смерті. Господь, коли ми приймаємо водне хрещення, ми констатуємо факт, що ми готові зробити впевнений крок назустріч тобі, так як ти зробив подвиг, Господь, на який ти будеш дивитися з довольством. Так само і ми, Господь, зробили крок, хто зробив цей крок, Господь, хто ще не зробив цей крок. Можливо, хтось на шляху до цього. Господи Боже Святий, допоможи нам служити тобі в чистій, добрій совісті, Господь. О Боже, як важко служити тобі в чистій і добрій совісті. Легше служити тобі, легше робити великі справи, ніж просто служити в чистій та добрій совісті. Господь, і ми не можемо без Тебе цього робити. Ми не можемо жити без Твого очищення, Твого обновлення, Господь. Ми віримо в те, що Ти є наш Бог, який очищає нас, який обновлює нас. І ми приймаємо сьогодні обновлення. Ми приймаємо сьогодні Твоє очищення. Ми приймаємо рішення сьогодні, Господь, що ми залишимо ті речі, які заважають нам, Господь, Боже Святий, служити Тобі в чистій, добрій совісті, заважають нам, Господь, нести те світло в повному об'ємі, як Ти цього хочеш, Господи Боже Святий. Можливо, Ти від нас хочеш те, що іншого, ніж ми собі уявляємо, Господь, Боже Святий. І ми, Господь, сьогодні стаємо на Слово Твоє, Господь. Ми приймаємо Твою милість, ми приймаємо Твою безкінечну благодать. Ми віримо в те, що Ти є наш святий, люблячий Батько. Да буде благословенне ім'я Твоє святе, да буде воно прославлене. Амінь. І зараз у нас буде особливий час для тих, хто ще не прийняв Христа, або ви хотіли би обновити свої відносини. Ви хотіли би обновити свої відносини з Богом. Можливо, застой прийшов відносини з Богом. Можливо, вже давно не відкривалась Біблія. А може ти сьогодні прийшов перший раз, або ти був декілька разів на цьому місці. Будь ласка, прямо зараз можна проходити наперед, і ми будемо разом молитись. Нехай цей день він стане знаковим. Це прекрасний день. Це день перемоги. Це день відзнаки. Знаєте, що саме прекрасний день для нас це буде, якщо ми приймемо в цей день рішення якесь. Не якісь події, які відбуваються навколо нас, а те, що відбудеться всередині нас. Будь ласка, можна виходити наперед, і ми будемо церквою вітати тих, хто виходить, тому що це прекрасний, це сміливий крок, це сміливий вчинок. Давайте привітаємо, привітаємо тих, хто виходить. Якщо ти хочеш віддати своє життя без всякої коми, без всякої... Можливо, ти навіть молишся, але ти відчуваєш, що щось не до кінця. Ти не можеш зблизитись до кінця. Насправді, ти розумієш, що тобі потрібно залишити. Насправді, ти розумієш, що тобі потрібно для того, щоб мати мир. Мати мир і набагато більше. Це Царство Боже. І давайте ми помолимось зараз всі молитві. Дорогі, і я буду зараз молитись і... Повторюйте за мною ці слова простенької молитви. Ми будемо каятись перед Богом. Дорогий Господь, я грішник. Я заслуговую на смерть. Але Ти помер за мене. Я сьогодні каюсь перед Тобою. І прошу Тебе, очисти моє серце. Очисти мій розум, зміни моє життя, допоможи мені йти за Тобою.
Я приймаю Твоє прощення. Я вірю, що Ти прощаєш мене. Я вірю, що я нова людина. Тому що Ти є люблячий батько. Я дякую Тобі за цю можливість безкоштовно отримати прощення і мати частину з Тобою. Хвала Тобі за все. Амінь. Дорогий Господь, я прошу Тебе, я вдячний Тобі за всіх, хто вийшов. Господь, ми молимось церквою, щоб Ти благословив їх, щоб Ти укріпив їх в цьому рішенні, Господь. Щоб це рішення, воно було справжнім, Господь Боже, це Ти, воно змінило їхнє життя. Щоб це не просто, Господи Боже, були якісь кроки, які, Господи, перервуться, але нехай це буде початок великого, прекрасного шляху. Господь, благослови кожне життя, Господь. Кому потрібно обнови, кому потрібно очисти, Господь Боже Святий. Ми нуждаємось всі в Тобі, да буде благословене і прославлене ім'я Твоє. Хвала Тобі за все. Отець і Святий Дух. Амінь. Слава Богу! Давайте ми ще раз подякуємо нашого великого Господа за це слово чудове. І хотілося б ще сказати об'ява з приводу першого числа. Це буде сніданок для людей 60+. Ті, хто планують бути на 11 годину у нас на участку 1 лютого, да, 60+, можуть підійти сюди під сцену, тут підійде Тетяна Юркова, у неї можна записатися. Да, вона ось сюди руку піднімає. Добре. Знаєте, сьогодні чудовий день. Сьогодні ми разом радіємо з нашими братом, сестрою. Ми радіємо взагалі з усім світом. Ми святкуємо цей чудовий день, коли Ісус Христос показав приклад нам, як приліпитися до тіла Христового і все ж таки мати можливість бути з Ним на небесах. І ви знаєте, хотів би зачитати одне слово. У нас, до речі, хто не знає, у нас є така корзинка. В неї ми кладемо подяки і наші нужди. Спереді є ручка, є листочки, тому хто не знає, можна просто це писати. Потім, крім того, що ми зараз за це будемо молитись, за ці листочки, за ці нужди і дякувати Бога за подяки. Після цього ще пастор так само прочитує ці нужди, ці подяки, так само молиться. Якщо у вас є дійсно якась нужда, або є величезна подяка Богу за ті речі, які Бог робить в вашому житті, кладіть сюди. Слово Боже каже, просіть, і Бог дасть вам. Шукайте і знайдете. Стукайте, і вам відчинять. Ви знаєте, наш Бог, Він є Бог чудес. Саме перше чудо і саме велике в моєму житті, що Бог зробив, це Він врятував мене. Але Бог, Він настільки чудовий, що Він хоче творити чудеса і в вашому житті, не тільки врятувавши вас від аду, а Він хоче творити чудеса вашій сім'ї, з'єднувати її. Він хоче робити так, щоб у вас не було нужди. Ви знаєте, Слово Боже говорить про те, що ми будемо даятелями. Ми не будемо просити, ми будемо давати. А для того, щоб давати, то треба щось мати. Ви знаєте, Господь може попіклуватися про наші фінанси. Господь може попіклуватися про наші взаємовідносини з нашими рідними і близькими. Про наші взаємовідносини з нашими колегами по роботі, з начальством і підлеглими. Знаєте, наш Господь, Він чудний, Він творить кожен день нове. І якщо ти раніше не мав цього, не мав цих крепких взаємовідносин з Богом, Він також може обновити. І сьогодні якраз той день, коли ми можемо переглянути свої відносини з Богом. І давайте в першій молитві ми помолимось за ці нужди і за ці подяки,
щоб наш великий Господь своєю крепкою рукою прикоснувся до кожного серця, до кожної ситуації, яка заявлена в цих нуждах, щоб Господь сам лично зміг зробити так, щоб людина потім, коли отримала якусь відповідь, вона засвідкувала про чудо Боже. Наш великий Бог, наш великий Цар, ми прославляємо Тебе, Отець, возвеличимо. Господи, спасибі Тобі за Твою любов, за Твою милість. Господи, і Ти бачиш зараз оці подяки, Господь, і ці нужди, які люди заявляють. Господи, виділи свій час для того, щоб Господь дійсно доторкнутися, Господь, до кожної ситуації. Дійсно доторкнутися, Господь, до кожної людини, якщо це заява і прохання з приводу спасіння людини якоїсь. Господи, якщо це прохання про зцілення, то зціли, Господь. Якщо це прохання, Господь, встановлення духовного чи фізичної нас, людини, то встанови, Господь. Господи, якщо це молитва і прохання, Господь, і бажання, Господь, щоб людина звільнилася від якихось, Господь, залежностей, то Господь, врятуй цю людину, Господь, і звільни. Господи, дякуємо Тебе за цю можливість, що ми можемо всією церквою, Господь, молитися за ці нужди. Дякуємо Тобі, наш великий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. І ми разом з вами, у нас вже завершується наше служіння, помолимось тією молитвою, якою сам Ісус Христос вчив своїх учнів молитися. Цю молитву ми можемо використовувати як приклад для нас в подальшому, коли ми можемо молитися. Якщо ви ще не вмієте молитись, можливо, ви перший раз тільки прийшли, чи ви тільки-тільки починаєте ходити, ви можете поставити собі як за зразок, як молитись, тому що в цій молитві дійсно розповідається, як потрібно спілкуватися з Богом, що потрібно поздоровитися з Богом, потрібно розказати йому про нужди свої і простити тих людей, яких ми ще не просили. Тому давайте помолимось цією молитвою. Вона називається «Отче наш». Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава во віки. Амінь. З миром Божим!